Він мріяв стати юристом, але коли почалося повномасштабне вторгнення, у свої 23 добровільно пішов воювати. Військовий з позивним «Резус» буквально з того світу повернув понад сотню побратимів. З останніх сил боровся за життя кожного. З мотивованим і загартованим медиком познайомилася Ольга Лучик. Він давно просто так не прогулювався містом, не звик до тиші, а в телефоні зберігає лише світлини загиблих побратимів. Йому 25. З військовим на псевдорезус ми знайомимось на вулицях Чернівців. Сам хлопець з Харкова, з північної Салтівки. І всю підлість ворога побачив ще в перші дні війни. Для харків'ян це місто дуже особливе, ми дуже сильно любимо, пишаємося своїм містом. І для нас, звісно, боляче дивитися до сьогоднішнього дня, як руйнують росіяни наше місто. Тому без вагань хлопець став на захист рідного міста і своєї країни. 26 лютого я опинився в добровольчому формуванні разом зі своїми друзями. І до кінця червня ми боронили Харківщину. А далі дорога на пекельний бахмутський напрямок. Спершу санітар, згодом начальник групи медевакуації. З ось цим рюкзаком хлопець ніколи не розлучався. Він той, хто виривав побратимів з рук смерті. Рятував буквально з того світу. Ризикував і власним життям, адже кожна евакуація з лінії вогню вкрай небезпечна. Важкими були дні, коли ми починали працювати десь о 3-4 ранку і закінчували працювати десь о 7-8 вечора. Це були найважкіші дні. Є декілька чинників, які на це впливали. Це артилерійські обстріли і погодні умови. Якщо все ідеально, це могло проходити там за 20 хвилин часу, а якщо це не ідеальні умови, то півтори доби ми могли евакуювати пораненого. Тобто наша група чергувала недалеко від позиції, і виїжджали ми на точку евакуації, забирали пораненого, стабілізували його і далі направляли вже в стабілізаційний пункт або до госпіталя, або передавали нашим суміжним підрозділам. На рахунку воїна більше сотні врятованих життів, каже, головне завдання перед ним – довести пораненого бійця живим. Резус радів, коли вдавалося врятувати тяжкопоранених, коли його допомога повертала хлопців до життя. Проте так було не завжди. Звісно, у нас були загиблі побратими, на жаль. Все це відбувалося через щільність артилерійських обстрілів. І в деяких моментах ми не могли під'їхати, і через це втрачали своїх хлопців. Нуль емоцій та швидка реакція. Воїн каже, за поруку успішного лікування правильно надана допомога у перші хвилини після поранення. Сама ж фронтова евакуація діє багатоетапна і важка. Адже цих рятівників безперервно супроводжують звуки стрільби та вибухів. Втім, медики не мають права на страх. У питаннях збереження життя пораненого важлива кожна хвилина. Це дуже важко фізично, тому що ми виїжджаємо на виїзди в повній екіпіровці, ми завантажуємо поранених. Це не завжди є комфортні автомобілі, це прості пікапи, броньовані або не броньовані. Важко також і морально, тому що людина, яку ти забираєш, вона, до прикладу, важко поранена, і стабілізуючи її, ти можеш її втратити в самій машині. За чашкою кави під кінець розмови Резу зізнається, його дитинство минуло на Донеччині. І бачити нині там суцільну розруху надзвичайно боляче. А ще хлопець мріє побувати у Горлівці, куди часто приїжджав до бабусі. Місто окуповане з 2014 року. Проте хлопець вірить, воно повернеться під контроль України. Більшість моїх родичів саме з Донбасу, тому звичайно, я відчуваю таку втрату своїх спогадів, там, де я знаходився в дитинстві. Я думаю, що все буде деокуповане, якщо ми знову всі об'єднаємося разом і задамо жару ворогу. З вірою у перемогу з Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».